Програма непроста, 16+, а в ній непростий гість Чорновіл Тарас В'ячеславович. Добрий вечір. Доброго вечора. Він так багато з'являється в телеефірах, що таке враження, що він звідти просто не вилазить. Чого? Та ні, вилажу звідти теж. Ну, вилажу і знову в нього потрапив. Ну так. Причому, знаєте, чомусь всі заявляють, що мене на телеефір обов'язково відряджає, справляє Банкова, але коли їх питаюся, а до вас мені Банкова вас порекомендував? Ні, до нас, звичайно, ні, ми ж від Банкова не приймаємо замовлення. То ви в президенти йдете чи ні? Ні, борони Боже. Ні, мені на голову нічого не падало. А що, всім решта падало цим от, в цьому переліку? Ні, ну частині так. Знаєте, у нас була Тетяна Чорновіл тут в студії. Чорновол. Чорновол. Вас завжди всі плутають це прізвище. Я завжди... Там до мене регулярно на телефон дзвонять, Таня, привіт. Кажу, ага, добрий день. Ой, перепрошую, Тарас. Так, а в мене ви поряд. Я пішов би далі, я б сказав, Таня, привіт, добрий день. Таня, що сталося? Я стать змінили. Скільки коштувала ваша присутність в партії регіонів? Або біля Януковича? В розумінні, скільки я заплатив? А ви платили? Ну, я не знаю. То як це ви не знаєте, платили чи не платили? Ні, ну, чекайте. Що це за львівські приколи починаються? Ні. Ну, чекайте, ви з львів'яна хочете зробити донеччанина? Ну, не вийде. Ну, без донеччанина не зробили я не зрозумів питання, скільки коштувала моя присутність? Ну, скільки вам за платили? Присутність скільки вам, в списках скільки вам партії регіонів платилися грубі гроші. За присутність вам? В списках. Яка сума, якщо це не секрет? Якби я зайшов туди за гроші, я б звідти просто не вийшов. Це є старе правило таких структур. Це вже я зрозумів потім пізніше, але вистачило десь розуму кілька разів не перейти ту межу, після якої зворотньої дороги немає. А що компенсували? Я працював там ще й політехнологом до остаточної появи за яку Манафорта. Суму? Ну, ви ж не, я не буду говорити не, суму, тому що... Не він ж вам носили. Ну. Зрозуміло, я не буду говорити суму, тому що писати донос сам на себе я не збираюся. Я можу сказати, що ця сума в десятки, як не сотні разів менша від тих сум, про які мені приписували. Вигляд з вікна стела Вашингтона. Лежить Тарас Чорновіл на ліжку, і, значить, пальцем, в нього таке в шкарпетці дірка така, і великим пальцем, значить, на тлі вікна і стели Вашингтона дістає, значить, цей палець. І ну, досі на шкарпетках дірки, чи вже якось це минулося? Ну, взагалі, дірок на шкарпетках нема. Тоді на... було. Ну, значить, ну, так виникло, ходив цілий день. Ну, значить, не пропав, протерлося, взуття було незручне, теж бувало. Зараз на підошві розірвана підошва. В дощ в цих мештах я вже не піду. Вже почнуться дощі сніг, доведеться викидати. Демонструю. Може на камеру показати? Бачу. Є такий факт. Господи, нічого не помінялося. Дзвонить Ахметов, каже, алло, Тарас, приходь, треба поговорити. Що? Чи як це відбувалося? Ну, а як? Ні, це відбувалося, наприклад, такий спосіб, що вилітає тіла делегація. Яка? Окремим. Ну, Верховної Ради, куча депутатів, якимось рейсом, який, ну не рейсом, а літаком, який дав він, летимо дивитися футбол в Донецьку на стадіоні. Шахтар там грає з Барселоною, був цей матч, досі пригадую. Ну, перші зустрічі з Януковичем були дуже прості, чисто ділові, тому що він приходив, це, до речі, був непоганий варіант. Він був, я вам ще раз кажу, на той момент, третій-четвертий рік, він не був поганим прем'єр-міністром. Він був добрим прем'єр-міністром, і він розбирався в справі. Бо чи ж його так не любили? Ну, я не знаю, його почали не любити в момент і насміхатися головне. А той, з кого сміються, той вже приречений програвати, уже в ході виборчої кампанії. Так. До того, хто його не любив, Ющенко, якби Юля тоді не зіграла свої авантюри, Ющенко збирався з Януковичем іти на домовленість на президентських виборах. Янукович прем'єр, Ющенко президент. Герман тоді допомогла, вона мені дзвонить, каже, тут Тарас, хочеш з шефом поговорити? Ну, мені цікаво, чому ні? Відбувається двогодинна розмова. Ні про що. Тема по його знайомству з моїм батьком. Достатньо довго розказував про неї. Чорновіл В'ячеслав в 98-му році в ході виборчої кампанії був в Донецьку, зустрічався з Януковичем. До речі, про Януковича як голову тоді вже ОДА відгукнувся не найгіршими словами. Сказав, що в принципі нормальна була зустріч. Після того дістали нормальні умови для проведення там агітації, бо каже, без нього там було щось би неможливо. Янукович мені дуже з пієтетом розказував про враження від мого батька. Потім він довго і нудно мені розказував навіщось про автогонки, як він захоплюється автомобілями. Про щось, чи це ні про що? Це, по-моєму, це ні про що. Розумію, кажу, от сьогодні буду йти до скрипки на ефір, буде мене рвати, як мав по газету. Мені кажуть, а якого чорта ти до нього тоді йдеш? Це що, якийсь садомазо? Кажу, та ні, не на садомазо, ну ходжу. Ну і що? Скільки народу побувало в Януковича з різних причин,
брали там гроші, з ним працювали, був у Партії регіонів, і тільки один єдиний дурний Чорновіл не відрікається від того, що він там був. Кужель, що не була затятою, крайньою регіоналкою, була. Богословська не була. Була, всі була, були. А Тимошенко не бігала до Януковича, я не бачив її а там. А що бігала? Та приб'ют організовували. По яких справах? Я цю сцену бачив, це було у мене на очах, я ще її зустрічав, ми ж друзями були на той час. Питав, на ти були? Я питався, Юля, ну щось домовилися? Так, все, Тарас, все, все чудово. Через тиждень, коли Янукович тупо киданув, коли він домовився з Ющенком про все, коли він домовився... Про універсал, так? Так, так, так. Я бачив другий раз, як Юля туди влетіла до нього, він її навіть не відразу прийняв, потім я бачив, як вона виходила звідти. Отакі очі, теж сльози течуть. Це те саме, коли я бачив. Я не кілька разів бачив, як Тимошенко плакав, я тоді кілька разів казав, ну... Що, по-справжньому чи так? Ні, по-справжньому, фальшиво. Ні, по-справжньому. Вона йшла, я перетриваю її. Юля, що там? Вона мене не бачить. Я дуже добре пам'ятаю, як багатьом, хто йшов до Януковича, перед тим давали дуже жорсткий інструктаж, що говорити. Мені не могли говорити інструктажу. І один раз, після того, як я в нього побував, це вже був один з останніх періодів, коли ми вже там ламалися будь-які відносини, вже конфлікт йшов за конфліктом, мені хтось з них сказав, хтось з радників, вже не знаю точно, чи з охорони, казав, знаєш, Тарас, ти, здається, останній раз Януковича побував. Так? Кажу, а що сталося, чому? А каже, до Януковича зі своїми думками не входять, до нього входять з його думками. Сказав, я 100% львів'янин, з мене донеччани не зроблять. Я побув 12 років депутатом, коли ну, я був зобов'язаний. Що ви найнеприємніше говорили Януковичу? Де ваша рішучість тоді була? Треба було сказати, Віктор, чи там Віктор Федорович, як ви його назвали, я не знаю. Віктор Федорович, херню ти робиш, так не можна. І ви до цього є причетний теж. Я не збираюся ні перед людиною з Макіївки розшаркуватися, ні перед вами. Львів'яни, 100% львів'ян, встигли побувати так чи інакше десь в Європі і не повірять казочкам. А донеччан в силу різних обставин, абсолютна більшість, навіть до Києва не доїжджали. Так склалося. Кланова територія, все. Вони від того гірше стали, як люди? Ні, вони не стали. Але вони живуть в комплексах і в вірі, що там гейропа, що там страшно і все. Я маю право переходити на особистості без прямих образ. З матюками чи ще чимось там. Я 12 років розшаркувався, мені надоїло. Все, крапка. Хто привів війну в Україну? Війну в Україну в першу чергу переніс все-таки Путін. Ні, і... з українського боку. Хто за руку, хто відкрив двері, хто привів за руку війну? В кінцевому рахунку за руку війну в Україну привів в першу чергу Янукович. Питання, а чого львів'яни от липнуть до всякого такого, як мухи? Герман, от Чепак, ви туди потрапили. Чим там намазано? Що, на який запах ви летите? Зайшов я туди по тупій дурості. Тому що я на не захотів. На який запах ви летите? Я... Запах грошей може бути, або мухи летять на... Я летів на відсторонення. Про це вже тисячу разів теж все сказав. Ясно. Ворог мого ворога мій друг. Я не став аналізувати Януковича. Верніше став, ви збитий став занадто пізно. Чи не збитий льотчик? Якщо летіли. Хочете гарну фразу? Збитий льотчик – це так. Фразеологізм. Хочете фразу відповідь? Я сам собі оголосив ілюстрацію.